У чемпіонаті активно бере участь молодь нашої області, адже у них, за словами тренера, є приклад для наслідування. Чемпіон світу з кікбоксингу Микола Особський додає наснаги і те, що такого масштабу змагання відбувається у рідному місті. Про це свідчить популярність кікбоксингу серед подільських спортсменів, кількість яких з кожним роком зростає. І цього року 120 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл представляли нашу область на національних змаганнях. У нас є така організація, яка називається «Центр по роботі з дітьми та підлітками», 12 клубів в місті, де і розвивається чисто такий вид спорту, як кікбоксинг. Рівень у нас росте з кожним роком, тому що, слава Богу, молодь ходить, молодь тренується, і молодь хоче тренуватися. Інтенсивна підготовка спортсменів, щоденні тренування та достатньо великий змагальний досвід помітно відбувається на майстерності спортсменів і нашого краю, і приїжджих, які також прагнуть дотягнутися до лідерів кікбоксингу в Україні, якими справедливо вважаються наші земляки. На протяжении года было очень много стартов, и как бы дети уже, в принципе, с волнением справляются. Попри високу популярність змагань та величезне бажання спортсменів, спробувати себе на рингу всеукраїнської першості не всім вдається. І в цьому є логіка сенсу змагатися новачку з досвідченим боксером немає, а кількість учасників і так перевищує 500. Потрапити було дійсно тяжко, тому що потрібно важко тренуватися, і щоб тренер побачив тебе і дійсно запросив тебе на змагання. Я йшов до цього дуже довго, тому що тренування за тренуваннями і за тренування має бути перемога. За підсумками суддів, Хмельницький очолив трійку переможців у командному заліку. Друге місце посіла команда Миколаївської області. Бронзовими призерами стали делегати Донецької області. А захищатимуть честь Хмельницької області й України на міжнародних змаганнях Ярослав Сабор, Олександр Альохін, Назар Заболотний, Олександр Дячок.